Він розбещував дітей понад 15 років, а інформацію про кожен статевий акт ретельно записував в комп'ютері. Чернівецькому пенсіонеру, який організував бізнес на інтимі із неповнолітніми, загрожує довічне ув'язнення. За грати також можуть запроторити і 66-річного викладача коледжу мистецтв, який не раз гостював у секс-квартирі. Розслідування у гучній справі педофілів завершилося. Тепер їхню долю вирішуватиме суд. Подробиці в сюжеті Мар'яни Кибич. Новина про двох дідів-педофілів з Чернівців, яких затримали на гарячому, у квітні сколихнула всю країну. Тоді 74-річного горе-бізнесмена, який заробляв на дитячому інтимі та порно, а також його постійного клієнта, 66-річного, уже колишнього викладача коледжу мистецтв, взяли під варту. А слідчі взялися збирати та досліджувати докази. Їх було чимало, чого лише варті 54 гігабайти порнофото та відео. Підозрюваний більше своїх сексуальних контактів знімав на фото і відео і зберігав в своєму комп'ютері. Місце розпусти пенсіонер облаштував у власній оселі. Скориставшись довірою неповнолітніх, почав залучати їх до інтиму ще й з іншими чоловіками. Коштувало це від 200 до 500 гривень. Клієнтів забезпечував чистою постіллю, рушниками та засобами контрацепції. Власник квартири, 74-річний громадянин, дуже педантична натура. Спочатку він всі розрахунки, хто з ким вступав в статеві зносини, записував у блокнот. В подальшому у нього з'явився комп'ютер, він почав вести екселівську таблицю, скільки грошей він отримав за ту чи іншу дію, за те, що вступають діти в статеві зносини, скільки залишав собі, скільки віддавав дитині. Усі діти, яких залучали до інтиму, були із неблагополучних родин. До слова, одна з них – похресниця педофіла. І що чи не найбільше вражає у цій історії, дівчаток на такий заробіток часто приводили їхні матері. Встановлено 3 осіб, щодо яких в неповнолітньому віці вчинялись протиправні дії сексуального характеру. Дівчатка, правда, його добре знали, неодноразово бували в нього вдома, разом зі своїми матерями, які надавали сексуальні послуги обвинуваченому. Якби мами їхні здійснювали належним чином виховання дітей, але самі вели аморальний спосіб життя і не надавали послуги за гроші, можливо, з їхніми дітьми цього б і не трапилось. Попри це, зараз у справі офіційно фігурують лише 2 потерпілі. Інші дівчата так і не насмілились написати заяву. 74-річному чоловіку інкриміновано вчинення 58 кримінальних правопорушень. 66-річного громадянина обвинувачення у скоєнні 29 кримінальних правопорушень. Наразі розслідування у цій гучній справі завершене. Усі матеріали передали до суду. Організатору інтим-бізнесу загрожує довічне позбавлення волі, а 66-річному екс-викладачу – до 15 років тюрми. Мар'яна Кибич, Андрій Дорутьюк, Чернівецький промінь.